дивіться, лілії цвітуть. Янулічка, наша красунечка, зібралися. Крестурячок запасила. До речі, ми схожі з Яною, правда? Це французький бульдог. Іде зі мною спати. Та собака. Вилігся. І так, друзі, картина наступна. Ой, друзі, дивіться, яка краса. Так, дівчатка, в наявності ось такі футболки, спіднички. Дуже класно. І поміряла вам в кольорі меланж. В наявності ось такий красивий костюм. Новинок. Ще така сукня. Так, друзі, наш дієтичний сніданок. Черешня зробу. Боже, яка смачна черешня. Що, друзі, ми сьогодні пішли зранку гуляти. Цилька. До води добирається. Ти, я бачу, легких путів не шукаєш. Чи вона щось нюхає просто. Віце лілії цвітуть. Це озеро дуже чисте. Ось. Приближили. Ну, подівка там, де цвіте лілія, значить чиста вода. Лілія не буде в болоті цвісти. Ще дві з квіточками. Як красиво. У нас в Суховолі є скільки озер? Три. Ну, три такі більше. Але оце змея, воно було дуже велике. Таке саме його було. Острів був, де той острів? Острів, на ньому той. Так. Бесідка, але воно було більше, воно не було таке здорове. Це і півострів, воно ще аж такою, аж туди тягнеться. За озеро. Тобі так здається з тої сторони? Ну, мені здається, воно було набагато більше. От дивися, бачиш там то аж дерево, аж далеко-далеко дерево. Угу. Оце кінець озера. Ну, це типу острівок. Це є півострів. Там баня, до речі, пам'ятаєте, ми влоги давніші влоги, ну, років три назад, напевно, ми були останній раз. Малий день народження, 15 років було, і 3 роки тому. Ось там банька, пляж теж з піску зробили. До війни. До війни, так. Ми йдемо подивитися. Колись неможливо було пройти, а зараз, мені здається, зробили дорожку. Не пройдеш? Йдемо хоча б подивимося. Як ти, ну, чи вже подвір'я зайдемо? Де ти бачиш там подвір'я? Якщо ти навіть пролізеш через ті хаші? Ну, я думаю, там вже доріжка є. Якщо не буде доріжки, я не полізу, Юр. Сама не буду пробивати дорогу. Не переживай. Ну, це все, мені здається, була вода, ні? Вона навіть от... Ви трохи почистили і завезли сюди ближче, дивіться. Ну, жаби квакають. Ну, ти камиш, хіба то не була вода? Ми пройдемо, пішли. Пройдемо. Все-таки це була вода, бо колись не було проходу. А вже є прохід. А? Хто ж проходу? Лілія ближче хоче вам показати. Ту воду можеш пити собі. Ось, є прохід. Ой, дивись, ставочок. Ще один. Ну, ставок собі зробили. Ось, ми прийшли. Звітам. Тут банька. Поставили батут для дітей. Тут футбол пограти. Таку культуру. Ну, ось ворота заїжджати, якщо звітам тут заїсти. Хоча я літом баню не розумію. Ти розумієш літом баню? Але ж це таке. Хтось приходить паритися, приходиш, що таке смажити. Так, трошки ми так йдемо далі, гуляємо селом. Бачили страусину ферму. Яка ферма? Тут два страуса? Ти там... Ні, три. Тут вже ферма, Юра.
Ну, подивись, там просто великі ті, три входи. Ні, чотири. Ну. Дві пари, значить, має. Страуси, краса. Так. Янулечка, наша красунечка, зібралися. Так гарно виглядаєш. Ой, так особливо зараз так гарно світло падає. Покрутися. Look of the day. Зібралися з Цинкою, дам вечірні кроки робити. Сьогодні вдвох. У нас сьогодні цей мамсько-донський. Як там сказати? Мамський день. Ось. Дівчулі. О. Сьогодні, до речі, сьогодні останній дзвоник. Я думаю, там на озері зараз будуть кадри. Кадрони. Та ясно, що так. Йдемо подивимося на дітей. Знімати не будемо, напевно. Які вам дуже цікаво. Йдемо. Покажу трошки себе. Щоб не забували. Це сьогодні Олі кружечок записував. До речі, ми схожі з Яною, правда? Ось я фотку на заставочку. Диви сюди. Не хочу. Фотку на заставку буду робити. Думаю, щось буде з того. Знаєш, з цього роблю фотографії. Ну, може так зроблю якусь інакшу. Так що мені волосся моє не подобається. Нормально виглядає? Ви розумієте, ми на шутки розбиралися близько години часу. Неправда. Я просто сиділа збоку. Я манікюр робила. Мама робила манікюр, потім випрямляла волосся, потім малювалася. Я зробила свій улюблений френч, чуєте? Улюблений манікюр. І він мені дуже подобається. Не в плані, що подобається, а... Я не можу, я себе не почуваю комфортно, коли в мене не почищені нігті. Я думаю, що це кожна людина. Ну, то я собі сама роблю манікюр, бо мені дуже подобається, як я так, як собі, так як роблю собі я, мені так ніхто не зробить. Що там за я дуже гарно чисточку собі роблю, зверніть увагу. І пластинка худенька. А Яська собі зробила, ну, теж красиво. От Яська теж зробила красиво, але мені все рівно кутикало треба робити. Так. Дуже грубо накладають. Ну, Яськи накладеш тонко, воно одразу відвалюється. А так, мені гей-лак на нігтях подобається хіба коли довше. Тоді не видно, що воно таке грубе. Вона, коли маленькі, то такі капельки грубі. Тож я роблю завжди ось так. Прозорий, купую прозорий лак. Зараз він такий трошки з рожевинкою. Ось. От одна рука, і друга рука. Ну от. Який гарний мопс. Я собі зробила чисточку. Де ти бачиш мопс? Де? Цирі, типу? А, я де так? То не мопс, Ян. То французький бульдог. Ти чекаєш, що зараз не була схватка, Яна? Так не можна. Це французький бульдог. Але ж гарний. Так, але чому тут сам? Дерев... Потіряшка? Ціленька. То вона бавиться. Я розумію, але він зараз під машину може попасти. Такі гарні хлопці. Ідемо з нами, пішли гуляти. Тата хотів таку собачку. Так. Ходи. Ходи, красунчик. Так, походу він чи згубився, чи що. Так на дорозі просто собі цей стояв біля лісу. Фу, якийсь такий запах. Такий з нами йде. Ну так хай де який гарний пес. Якщо мені такий подобається, Юрка такого хотів в разі чого. Має гарних котів, тепер має гарних, ще гарного песика. Так, красунчик. Ти за ким так, але такий впитаний, доглянутий, вчись. Друзі, щоб ви розуміли. Картина наступна. Подивіться. Іде зі мною спати. Та собака. Тільки що... тільки що Нюся з Кузею. Йому мало не спекли паску на подвір'я в нас. Іди сюди. Ти не так пішов, то я на кімната. Туди не треба йти. Ми тут будемо. Ходи. Надіюсь, мені не насере. Тільки прибрала. Тільки що Люська з Кузею. Просто я думала, що в нього інфаркт буде. Не скати. Я навчений. Я все поняла.
Лягай. Все добре, не бійся, божечки ти мій. Такий класний собака. Дай лапочку. Дай лапку. Міш? Дай лапушку. Дай лапку. Даєш? Ти міш, улюдки. Дай лапочку. Вкусняшку треба дати, так? Дай лапку. Дай лапку. У нього стрес, коротше, він так дуже розпереживався, тому що Люся з Кузю його атакували, вони йому зробили засаду, мало його не відлупили, та невчасно його забрала від них. Якось так. Йдемо спати, пішли. Дивиться, він не переживає. Переживає, собака, ходи. Поскочив тебе хазяїва би твої би знайшлися. Давай, ти воля лягай. Іди сюди. Давай на кріселку, давай. Тут, вискакуй, давай. О, так, о, все, твоє місце. Ти сьогодні спиш тут, все. Окей? Спи тут, все, молодець. Угу. Я закриваю двері. Якось так, поки що. Якось так буде спати, так? Влігся. Юрчик в мене зараз в лікарні. В Юрчика обстеження. Тому що в нього... Ну, там зі здоров'ям треба лягати в лікарню періодично. Ось. І зараз настав цей період. Тож... Ми самі з Яською. І не знаю, як тебе звати, красунчик. Ну, але якось так. Лягай вже, тільки не насри, не насри, це саме основне. Лягай вже, ну він попісив, бо він вже стільки обіцяв дерев, я думаю, що не попісив вже. Так, друзі. Гуляй з нами, бігай з нами. Ту ніч спав зі мною. Не знаю, чи це собачка. Такий гарний, породистий, доглянутий. Видно, чи за сучкою побіжав, чи що. Вийшла зараз погуляти. Може, ти зараз занюхає дорогу свою додому? Підемо ще трошки лісом. Ну, лісом, потім трошечки підемо ще з селом. Може, зараз знайде своїх. Або ж хтось може приїхати почувати і десь він з машини вискочив, я не знаю. Ну, що він такий якби домашній дуже. Гарний хлопчик. Я написала в групі в Суховільській ОТГ. Ось є така група. Але щось ніхто нічого не пише. Не знаю. Може, треба ще написати десь в Фейсбуці. Є ще такий сайт. Шукаю. Загубив, знайшов щось таке. Треба буде ще там спробувати написати. Просто бо, щоб шахрії всякі не... Я би так оглянула, там досі загубився, шукаю, що ніхто не шукає його. А виставиш такого гарного пса, то зараз, щоб шахраї не прийшли, не забрали, а потім... Викуп не просили за нього, знаєте, такі теж бувають, знущаються над собаками. Коли хазяєва знаходяться, то потім просять страшні гроші. Хай зразу видно, коли собака йде до, ну, вона би... Видно, коли хазяїн, коли не хазяїн. Отак я. Красунчик. Такий хлопчик. Ти в нас хто? Французький бульдог? О, вже слюні пішли. Слюні пішли. Йдемо сюди. Лісу не піду. Йдемо коротшою дорогою. Так, поки гуляємо. Речі, сьогодні дощик був. Вночі такий проливний. Полило кукурузу. Поки гуляли, то вже і тривога. Вже і почалася тривога, і вже і відбіг. І скінчилися. Ну що, друзі?
зверніть увагу на мою арку, троянд. Як це красиво. Навіть словами не передати. Подивіться, як це красиво. Сьогодні вночі був проливний дощ. Зранку я грала з собачками. У нас тепер є мошка. І був дощ вночі, проливний такий. І зранку я теж, коли ми гуляли, я попала під дощ. Мося. Дивіться, хто може це. Мошечка, мій солод. Назвали його Моша. Тому що у нас є Циля, а треба Цилі пару. Моша. Таке єврейське ім'я. Мошечка. Типу Мойсей. Та? Мошка. Циля і Моша тепер у нас. Ось так. Сижу. П'ю суботнє вино. Біле. Сухе. І молюсь красою. Арка, строянд, тут квітки, ось тут, подивіться. Ой, яка гора квітів. Красиво. І десь там в мене мошечка бігає. Шикарний хлопчик. Писала в групу, до речі, в групу нашої місцевості. І кажуть, що він вже так півроку кочується від одних людей до других людей. Типу, що в нього немає таких як господарів. Не знаю. Ми його приголубили, нагодували, погладили. Він з нами тут на подвір'ї навіть не проситься. Навіть нема знаку, що йому тут щось не подобається. Зранку пішла з ним гуляти лісом, думала, може, не йде своїх господарів. З нами пішов, з нами прийшов. Значить, йому тут краще. Він собі обрав сам. Хазяїна. Поки з нами. Далі будемо бачити. Так, друзі, картина наступна. Ми в пустометах зараз, в парку, з Мошою. Назвали його Моша, поки господарі не об'явилися. Юрка в лікарні, йому ставлять капельницю. Поклали Юрчика на підлікування, що з нього цукор дуже високий, тиск скаче. На капельниці зараз. От. А я його з собою взяла, так як переживаю, що з котами. Вони ще так знайомляться, і коти його не сприймають. Ну і він якось так кидається. Думаю, щоб не лишати його вдома, щоб не обіцяв. Так, дівчатка, і ще ось така красива сукня, тканинка муслін. Їх усього є дві штуки. Дуже гарна моделька. Хто перший, тому сукня, як то говориться. Розмір універсальний, бо тут є резиночка, тут резиночка, все на резиночках. Вона підійде як на S-очку, так і на L-очку. Розмір універсальний. Дуже красива сукня. Посилання буде під відео. 1200 гривень, кому цікаво. Саме ця 1200 гривень. В неї підклад підшитий, вона так і буде, знаєте, оця от... Цього року дуже стильна спідничка, яка підшита під себе. Ось, це така от сукня. 1200 гривень, натуральна тканина, котонь, бавовна 100%, муслін в сердечки. Ось така. Зверніть увагу. Кому цікаво, пишіть. Їх всього дві штуки. Ой, друзі. Подивіться, яка краса. У нас кожним днем все гарніше і гарніше. До речі, черешні у нас просто суперові. Щойно ходила, попаслася. Таку файну жменю кісточок зібрала. Покажу вам, яка вона у нас гарнютка. Подивіться. Шикарна жовта черешня. Ось. Мошечка.
Тут як тут котів ганяє. Циленька. Яка краса. Але я зриваю ті, що трошечки з червоненьким. О, ну тоді солодші. Їм ще треба завтра. Ще 1-2 дня. Тоді треба буде дуже швидко їх їсти. Обожнюю черешню. Ще подивіться, яка в мене тут. Троянда. Вона типу як біла, але вона, ну, вроді як і жовта. Але коли відкривається, тоді вона біла, така кремова. Дуже гарний кусик в цьому році. Ось так. Що ти не їж тобі завало? Давайте ми. Розуплена. Ти не будеш котику їсти? На. Він теж виплюнув. Хіба побавитися ти може. Чи для Володіки не включай? Сам не дам, але буду робити вигляд, що щось дуже важливе. Циля, не починай. Квіточки. Так, дівчатка, наявності ось такі футболки в стилі оверсайз. Дуже гарний. Довжина рукавчика. Хороша шийка. І довжина самої футболки. Є в розмірі SML. На мені розмір емочка. Ціна 400 гривень. Склад тканини 95 бавовна, 5 еластан. Дуже якісна, хороша футболка. Штани плісе. Є в розмірі SML. 650 гривень. На резиночку. І тут мають шнурочок. Наталі є шнурочок. Кому цікаво, покажу вам. Ось такий пояс. І ще є в зеленому кольорі. Так, дівчатка, ще є в кольорі графіт. Ось такі футболочки. Такі спіднички. Дуже класні. Тут йдуть шорти під низом. Трикотажні. До речі, це мене... Мошенька стрибав на мене, зробив мені синяки. У мене дуже чутлива шкіра. Коротше, на мене, коли собачки скачуть лапами, то так відбувається. Дивіться, який гарний образ літній. І футболочка 400 гривень. Вона є трошки коротша, ніж чорна. Чорна була чуть довша. Але це той самий виробник. Така сама якість хороша. 400 гривень. SML. На мені. Я міряю всі емочки на себе. Ось. Спіднички йдуть на резиночку. Тут шортики під низом трикотажні. Є в чорному кольорі і ще новинка в червоному кольорі відшили. Кому цікаво, майте на увазі, ще такі червоні. 720 гривень, розмір 42-44 і 46-48. Йдуть в двох розмірах. Ну, до речі, підуть на гарно тянуться. Навіть можуть піти на елічку, XL-ічку. Тому що і шортики дуже добре тянуться. Подивіться, зверніть увагу. Ось, ну, в общем, не можу тут одною рукою все. Ось, добре тягнуться шорти. І не є вона дуже коротка. Знаєте, буває такі дуже-дуже, а от вона не є дуже коротка. Ну, мені подобається, класна спідничка. Ну, їх вже добряче так продали, онлайн дуже гарно йдуть вони. І дівчатка купують з магазину. Ну, зручно, під низом шортики нагнувся там, ну, ніби не цей. І не видно спідню білизну. До речі, футболка така, чорна і сіра, може бути з квіткою.
З квіткою ціна 750 гривень. Ось, ось така. І ще є в сірому. І може бути на, чу, ну, на любу футболочку, може і квіточка. Ось квітку можна і на піджак вдягати, і так. Просто воно буде ось так виглядати. Більш так нарядно, святково. Такий теж гарний варіант. Ну, з джинсами дуже гарно ці квіти дивляться. З штанами. В такому образі, як я зараз, оцю квіточку вчепити дуже красиво. Мені подобається. Ось. Футболки 400, без квітки, з квіткою 750. Так, хто хоче окремо квітку, квітка 350 гривень. Ось така. Це така велика, об'ємна квітка. Дуже гарна, вона йде на зашпильку. Розшпиляється, зашпиляється, розшпиляється. Дуже гарно виконано, мені подобається. Ну, це ручна робота. Щоб ви розуміли, це моя ручна робота, їх сам роблю. Ну, я тих футболок вже багато продала. З квітками саме. З магазину, бо вживу вони дуже гарно виглядають. Ось. Є футболочки в нас білі. Білі залишилися, якщо оверсайз, ось такі, як ці оверсайз, є в розмірі L і XL. Потім є приталені в молочному кольорі. Такий теплий білий. В розмірі залишилися в нас M і L. Більш приталені йдуть. І чисто білі, М-очка і XL-очка. Ось, це якщо приталені. А оверсайзні є LXL, ці є SML, ці так само SML, чорні теж SML. По 400 гривень, сірі по 350, меланж. Меланжові 350. І ще в нас з'явилися коротенькі, теж дуже гарної якості, хороша така тканина, пошиття хороше. По 350 гривень в кольорі моко і чорні, SML розмір. Вони йдуть коротше, так якби обрізані. Так, і поміряла вам в кольорі меланж, сірий. Дуже теж красива футболочка, вона і з джинсами, і спортивними, і до таких шортиків. В неї ось така довжина. Вона не дуже коротка і не довга. Ось така. Ну і гарно їх от сюди так, знаєте, підпихати. Все, такі типу так би. Зверху піджачок вдягнути. І досить гарний образ виходить. SML. Меланж по 350 гривень. Їх залишилось небагато. Якщо кому цікаво, пишіть. Так, друзі. В наявності ось такий красивий костюм. Тканина льон. Сорочка йде. Приталеного силуету, не оверсайз. Бачите, не йде типу, так, якби по фігурці. Штани довгі. З кишенями. На резиночку. Палаціки. Є розмір XS, S, M і L. На мені розмір M-очка. Ось, якщо в мене є худенькі дівчатка, є XS-очки. Тканинка льон, натуральний льон. Штани довгі, хто в нас високий, хто низенький, все можна підкоротити. Але в мене високі підбори і бачите, мені вони довгі. Тож для високих супер. Гарний фасон. 1490 гривень. Кому цікаво, пишіть, натискайте на назву відео. Силочки будуть в описі під відео. Ну, цей костюм струйнить. Гарно виглядає, мені дуже подобається. Хто любить чорне. Гарні гудзички, знаєте, такі, типу, під дерево. Бежеві гудзики. Костюм дуже красивий. Є всього лише одна ростовочка. Бо вони були дорожчі. Виробник знизив ціну, тому я їх взяла. Так вони дорожчі. Зараз 1490. Виглядає дуже гарно.
з новинок. Ще така сукня з батисту. Натуральна тканина, дуже приємна до тіла. З таким гарним принтом. Дуже красивий принт, подивіться. Внизу таке мереживо. Ну, сукня така дуже ніжна, гарна. Тут ззаді такий ще якби пасочечок. Ось, її можна так якби затягувати, або щоб вона вільно лежала. Це хто як кому подобається, наприклад. Такого там тонка талія, можна її підкреслити, там, встягнути більше. Хто хоче повільно, просто собі так зав'язали і воно собі повтихається. Дуже гарна сукня. Є розмір SML. На мені розмір М-очка. Вони такі є повноймірні, тому що мені в грудях воно гарно лягло і ще навіть трошечки є місце. Ось є ще розмір більший і менший. 1490 гривень така сукня. Дуже якісне пошиття і дорога, гарна тканинка. Кому цікаво, пишіть. Так, ще є така сукня, зелена, в рожеві квіти. Такий навіть салатовий колір, він такий, я не знаю, і не трава. Який це колір, Юр? Оливка. Так, оливка, правда? Оливка. В рожеві квіти. Дуже приємна тканина до тіла, натуральна тканина. Тут на зав'язочку можна, до речі, ось так. Може бути так. На такий короткий рукавчик. Тут вона йде вільного силуету до 48-го розміру, ця сукня, вільного крою, дуже гарно виглядає. На літо, знаєте, нічого не підкреслюєте, поїли і вам нічого не видно, нічого не ні живота, нічого не гарно виглядає. Гарної довжини, хто любить от таку довжину. Дуже гарна сукня. Ну, тут зав'язати можна. Вона така, знаєте. Хтось, ну, у мене є клієнти, які люблять, щоб було максимально закрите все. Не люблять ні розпірок, щоб і тут було закритенько. Такі от. Як то, скромні сукні, чи як сказати, Юрко? Такі християнські сукні. Як їх називають? Ну, типу, в мене є клієнт, яких от, не, їм треба, щоб все було закрите, щоб ні грудей не було видно, щоб довжина була без розпірок. Віруюча. Скромна, не скромна, а як вона? Ну, коротше, дівчата, якщо там хтось в когось є запрос, як українське. Якщо в когось є запит на такі сукенки, маєте на увазі, є вони без розпірочок, такі скромні, гарні, і водночас літні і такі романтичні. Гарний принт, вдале поєднання кольорів, оливка і рожевий, ось. Яка ціна, подивися на вішаку, я не пам'ятаю, є розмір 42. 890, 42, 44, 46, 48, 890 гривень. Так, покажу ще таку сукню. В минулому році ми такі продавали блакитні. Хто купував, той знає. Тканинка софт. Тут на гузички. Є ще один гузичок, можна зашпилити. Талія на резиночку. Вона гарно тянеться. Розпірочка. Є в двох розмірах, 42, 44 і 46, 48. Протягом навіть є 52, точно не пам'ятаю. Ціна цієї сукні 850 гривень. Тканинка софт. Така рожева в блакитні квіточки, гарний малюночок. Гарний квітковий принт, хто любить. Ось такий малюнок. Ось так. Так, друзі, наш дієтичний сніданок. Вівсянка з сухофруктами і горішками. На водичці, правильно? Угу.
Ми тепер переходимо на здорове харчування, до речі, з татовими аналізами. Машенька, мій солодкий, купила їм стилю такі кісточки. Де твоя кісточка? А, так. Все, щоб не сварилися. Взяла менші по 55 гривень, більші по 100. Були ще більші, але я не знаю, чи будуть їсти, чи не будуть. Перший раз взяла смаколяндрики, бо він так і дивиться, що йому хочеться щось гризти. Іду черешня нарву. Боже, яка вона смачна черешня. Зранку дощ був, я не нарвала. Мошенька, ти мій солодкий хлопчик. Зараз такі будуть бігати грозні один поперед одним. Так, все, зараз беру драбинку, буду рвати нашу прекрасну черешню. Ти будеш швидко бігати? Ти з нею будеш бігати? Дощик падав, подивіться, яка травичка зеленіє. До речі, Юрко поговорив з одним мужчиною, ну, коли в лікарні лежав. Він якраз добре розуміється по траві. Та сказав, що за коротко підстриг, на жару так не можна стригти. Юрко поміняє позицію. І поливати треба, однозначно. Ну, але за коротко підстриг. Все буде добре. Сьома! Що, мій солодкий? Мошечка, іди сюди, мій мошенька, така собачка у мами на солодка. Я його покупунцяла.